В Іспанії померла 90-річна жінка, яка стала першою жертвою спалаху лістеріозу в результаті забруднення м'ясних продуктів небезпечною бактерією. Загибель її причини підтвердили в лікарні. Кажуть, що померла вживала смажене м'ясо тієї ж марки, яка спровокувала спалах лістеріозу і входила в групу ризику пацієнтів. Тим часом кількість хворих продовжує зростати. Симптоми можуть з'явитися через місяць або ж два після прийому зараженого продукту. Наразі доведено 114 випадків отруєння у порівнянні з 80 днем раніше. Зауважу, всі потерпілі їли м'ясні продукти компанії «Магрудіс» із Севільї. Іспанські ЗМІ називають джерелом поширення бактерії популярний м'ясний рулет виробника.